Давид – один із лідерів Волині, де грають хлопці 2010 року народження. Хлопець коментує перемогу у матчі з однолітками з Мелітополя з рахунком 7-1. Спершу чуть-чуть погано грали, потім почали пресінгувати і забивати голи. Давид – син колишнього гравця київського «Динамо», а нині Луцької Волині Олега Герасимюка. Я сам сказав татові, що хочу на футбол, і так я хочу вирости. Коли виросту, хочу стати футболістом. Лучанин Данило Коцан у матчі з мелітопольською командою забив 2 голи. Розповідає, як це відбувалося. Перший гол був, коли Давид Герасимюк обіграв трьох то літвох суперників і прострелив, і я забив лівою ногою. А другий гол обмотав суперника і пробив. Головне – це боротьба за перемогу, бо треба бути настроєним, не можна розслаблятися. За бомбардирськими вміннями Данила на футбольному полі спостерігав його батько. Йому тільки 8 років. Це чисто, що він сам не розуміє, чи він хоче займатися футболом, чи не хоче займатися футболом, чи він хоче стати професійно займатися, чи чисто для себе. В нього емоції, як волинська погода. Кожен хоче вигравати, а діти тим більше. Але для мене, як дитячого тренера, не головне результат. Головне, аби діти отримували задоволення від гри. Мій найулюбленіший гравець і взірець для мене – це Лео Мессі. Це мені робить Левандовський. Вони. Цей турнір стартував у 4 вікових групах. Це діти 2006, 2009, 2010 та наймолодші 11 року народження. Зібралося понад 30 команд, це, як повторюсь, як зі всієї України, так і гості з Польщі, і гості з Білорусі. Ольга Сагайко розповіла, команди-переможці міжнародного дитячого турніру у своїх вікових групах стануть відомі 11 січня. Призи дітям, за її словами, вручатиме переможець Кубку УЕФА та фіналіст Ліги Європи Артем Федецький.